На друге судове засідання у справі сутички, яка сталася між колишнім військовослужбовцем і священником під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі, з'явились обидві сторони процесу. Потерпілий Артур Ананів і двоє його представників, обвинувачений Ігор Слободян та його представник. Адвокат потерпілого Андрій Йосипов розповів Суспільному про суть поданого ним цивільного позову. Нам, як потерпілим, так і паралельно цивільним позивачам, у цьому кримінальному провадженні подано цивільний позов. Загальна сума цивільного позову складає 237 тисяч гривень, з яких 200 тисяч – це сума моральної шкоди, 37 тисяч гривень – злишком, точну суму не пам'ятаю, це сума так званої матеріальної шкоди, це шкоди, завданої ушкодженню здоров'я пана Ананіва. Моральна шкода, перша, це в завданні мені фізичного болю, також друге, це в завданні мені морального болю, і також в мене, скажімо так, на мою честь і гідність також було посягательство. Під час судового засідання прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу особистого зобов'язання обвинуваченому Ігорю Слободяну. Його захисник Роман Кусюк – проти. Даному клопотанню про продовження строку дії запобіжного заходу особистого зобов'язання не наведений жодний доказ на підтвердження того, що він від захисту не може ухилятися від суду, тому що нам не слід перешкоджати явці на свідків потерпілого і інших. Суд задовольнив клопотання прокурора. Ігоря Слободяну продовжили особисте зобов'язання на 60 днів. Посеред судового засідання адвокат обвинуваченого Роман Кусюк просить перенести слухання через особисті обставини, так як він не має змоги бути присутнім до кінця сьогоднішнього засідання. Суд дослухався. Наступне судове засідання у справі відбудеться 29 червня. Нагадаю, 2 квітня під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі УПЦ МП відбулась сутичка між колишнім військовослужбовцем і священником, після чого викликали поліцію та повідомили Службу безпеки України. Того ж дня відбулися збори міської громади, на які більшість проголосувала за перехід храму з УПЦ МП до Православної церкви України. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.